Ми продовжуємо наш ранковий обозріватель. Наш ефір триває. Ми з Женєю тепер хочемо вже від трошки українських новин, так, перейти знову до міжнародних. Ну, насправді, як виявилось, там, там також нічого такого, знаєш, багато доброго там також немає. Нагадаю, можливо, ти читала на обозрівателі UA, була ця новина про те, що відбулася авіакатастрофа у США біля в аеропорту Флориди. Збільшилась кількість жертв до 5 осіб, а це, власне, всі люди, які були тоді на літаку. Тобто всі, хто знаходились у салоні літака. Передає Associated Press, що невеликий літак, за кермом якого був 70-річний пілот та четверо членів його сім'ї, прибув до Кі-Веста на Різдвяні свята. Пілотом виявився адвокат на ім'я Джон Шеннон, а пасажирами літака були двоє його доньок, 24 і 26 років, а також його зять, 27-річний студент, і ще друг їх сім'ї, 32-річний учитель. Тобто, розумієш, і вся сім'я загинула на момент, коли вони, ну, підіймався літак, щось сталося, і він впав. Досі невідомі, якась остаточної версії трагедії ще не з'ясували. Кажуть про те, що був туман, дуже сильний туман, майже 0% було видимості. Тому дійсно могла стати причиною погода. Але от шериф штату дійсно зазначив про те, що це трагедія в будь-який час, але це набагато гірше, тому що це сталося, власне, у переддень Різдва. 24 грудня. І бачу, вони хотіли відсвяткувати Різдво усією сім'єю, з дітьми, і так, така трагедія сталася. Знаєш, ну, так, трагедія, коли просто трагедія, ну так, відбувається, так, це жахливо. Але коли там отакі подробиці, знаєш, ну, на Різдво летіли, там ще щось. Ох, моторошно насправді стається. Моторошно, дійсно. І там просто неможливо було нікого спасти, принаймні врятувати. Принаймні, як я читала в інформаційних агентствах, подавали таким чином, що полум'я одразу схопили літак, знаєш, і просто там не можна було нікого врятувати. Вже ми бачимо зараз на сайті обозрівателі UA є ця новина, є відео до неї, тому ви можете подивитися. Ще одна, я не знаю, також, можливо, трагедія, можна і так назвати, сталося у США. Поліцейські застрелили 6-річну дитину. Боже. Це, на жаль, виявилося випадково. В американському штаті Техас поліція застрелила 6-річну дитину. Пише про це The Telegraph. За даними видання, поліцейські переслідували жінку, яка спробувала сховатися у трейлері. Шериф повідомив, що жінка вийшла на сходи і відкрила вогонь, після чого поліція почала стріляти у відповідь. І одна з куль пройшла через стіну фургона і зачепила дитину, яка померла дорогою до шпиталю. То так, співробітники поліції, які брали участь у штурмі, були відсторонені від роботи, і зараз ведеться розслідування. Виявляється, що вони просто вбили цю дитину, хоча, ну, ясна річ, що вони не хотіли цього робити. Ну, не навмисно вбивство, насправді, але таке трапляється, тут нічого не подієш, тому що, ну, це закон про зброю, який діє у США. Чи можемо ми такий закон впроваджувати? Питання. Але питання. Ну, тут два боки. Ну, а ти пам'ятаєш, навіть після тієї стрілянини у Лас-Вегасі, нібито, так, тоді був такий більш такий поштовх, тому що треба відмінити це, треба все-таки зняти зброю з рук людей, але навіть тоді Трамп у своєму твіттері, звісно, це ж основне його канал інформації, джерело, так, він написав, що він не збирається. Ну, не дивлячись на це, не дивлячись на таку кількість жертв, не дивлячись на все, ні, не буде цього, буде продовжити оце відбуватися так, як є. Зброя має бути на руках, зброя має бути легалізована. Ну, якщо, знаєш, після кожного такого випадку, дійсно, можливо, трагічного, так, трагічного, відміняти, повертати законопроекти та закони, ну, це якось не так. Треба один, ну, до речі, там же ж де, у Швеції чи у Фінляндії, от така книженця, от такої товщини, оце всі закони. І все. В нас, якщо так порахувати, ну, дійсно, це колайдер, знаєте, в якому зберігається вся інформація про наші підзаконні, законні акти та все таке інше. Ну, ми в цьому Європа точно, тому що в нас бюрократія квітне, пахне, так, і сприяє подальшому унеможливлюванню спрощення життя українців. Скажімо якось так. Скажімо так. Що там ще в тебе далі є? Ще США. Я так, знаєш, їх трошки структурувала по країнам. США, так, Гватемала слідом за нею перенесла посольство в Єрусалим.
Слідом за США про перенесення свого посольства в Ізраїлі до Єрусалима оголосила Гватемала. Президент Гватемали Джиммі Моралес у ніч на понеділок 25 грудня оголосив, що розпорядився перенести посольство країни в Ізраїлі з Тель-Авіва до Єрусалима. У короткому повідомленні на Фейсбук політик пояснив, що прийняв це рішення після розмови з ізраїльським прем'єром Бенямінем Нетаньяху. Втім, конкретних термінів перенесення посольства він ще не назвав. Таким чином, власне, Гватемала стала першою світовою державою, яка публічно, офіційно підтримала рішення США про перенесення столиці. Ну, вдячні, звісно, і Нетаньяху, він дуже вдячний, він висловився про це, що «благослови вас Бог», сказав він, друже мій. Ні, серйозно, це справді, це цитата. «Благослови вас Бог, друже мій, президент Моралес». Я не так давно говорив, що і інші країни визнають Єрусалим і оголосять про перенесення посольства. Я тобі кажу, там не в Твіттері в нього потік інформації, там десь в іншому місці. Ну, добре. Що, ми посперечаємося про потік інформації у Трампа. А у наступній частині нашої розмови з вами, нашого ефіру, поки що не перемикайтеся, а вже ж на обозріватель.ua на Бостіві дуже цікаво.